9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Сьогодні день пам'яті героїв Небесної Сотні. 20 лютого сталося найкривавіше протистояння Революції Гідності. 4 роки тому в центрі Києва на вулиці Інститутській силовики відкрили вогонь по людях, які виступили проти режиму Януковича. За офіційними даними, 18-20 лютого загинули 106 людей. Їх назвали Небесною Сотнею. Понад 1000 отримали поранення, сотні були заарештовані та зазнали тортур. У багатьох містах України та світу відбудуться церемонії вшанування героїв. У Києві відслужать панахиду за загиблими. Запалять свічки пам'яті. Один український військовий загинув, ще 4 поранені у зоні АТО минулої доби. 2 з них підірвалися на ворожій міні, виконуючи бойове завдання. Російські найманці 12 разів били по позиціях наших бійців на Донецькому і Луганському напрямках. У районі Кримського ворог застосував 82-міліметрові міномети. З них, а також із гранатометів і кулеметів, обстріляли опорні пункти сил АТО неподалік Пісків. Вогонь окупанти вели поблизу Гладосового, Світлодарська та Широкиного. Від щоденних обстрілів на Світлодарській дузі жителям тамтешніх селищ немає спокою ні вдень, ні вночі. Армійці кажуть, якщо не вгамувати ворожу атаку вогнем у відповідь, окупанти можуть гатити кілька годин поспіль. Наслідки мінометних обстрілів у Луганському бачила Ірина Баглай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Саме стільки ворожих мін вибухнули у дворі та поблизу будинку Любові Олександрівни. Вікна рядом наша домродівська побили, вікна, криша побита, сусіда побита. Для мешканців вулиці Миру у Луганському це вже не перший ворожий обстріл. Ледве встигають відбудовуватись. Оце його сараю вибитий, криша побита була. Отут собача будка, там була ж на городі. Тож люди тут уже навчені. Як почують гуркіт вибухів, одразу бігом в укриття. В підвалі була, де я була? Ну, всіх сиділи, часа 2-3 сиділи. Із пенсією трохи більше 1000 гривень. Для родини порятунок їхня годувальниця – корова. Та її під час обстрілів бойовиків у підвал не заховаєш. Лякаються, абортувалась корова після взривів. Сусіда тілку вбило, ранило, осколком дорізав. Приход був з тої сторони, то зі сторони Дебальцева. Ми можемо це бачити по насипі землі. От. 120 мм калібр, 2 кучних приходи. Це вже передовий рубіж українських позицій. За характером обстрілу видно, російські найманці били прицільно, знали, куди цілять. Почали ж обстріл традиційно. Із пулеметів крупних. Начали, ну, вони від позиції випалювали, де які боєм перевіряли. Начали відповідь давати і полетіли міномети працювати. Головне, швидко їх успокоїти. Якщо мовчати, то є, вони будуть кошмарить. Але щоб дати відсіч ворогові, українським піхотинцям під щільним ворожим мінометним вогнем доводиться швидко виявляти вогневі точки противника. Постійно міняються позиції, тому що з одної точки одразу починає в ответ работать наша артилерія, іщуть, откуда б'є їхня артилерія, тобто накривають їх одразу в ответ. Водночас наші солдати пильнують за підходами до своїх позицій. Рови та балки цієї місцини зручні для переміщення штурмовиків противника. Возможен факт диверсионных групп. Ну, коли в это время начинается обстрел, ну, глупо кажется, да, в случае обстрела ще можна щось наблюдати, а іменно в это время і надо наблюдати. І цієї ночі українські бійці вчасно виявили 2 таких групи на підході. 2 групи по одна група 3 чоловіка, друга група 2 чоловіка. Работали где-то обычно под утро. Це люди, естественно, техніка в основному. Не припиняються ворожі обстріли на Світлодарській дузі. Вдень на сусідніх позиціях чутно, як ворожа артилерія накривала наші позиції з мінометів. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Сергій Байдала. Новини, телеканал Інтер з Донецької області. 15 років в'язниці за материнську зраду. Таке покарання загрожує 32-річній жінці з Хмельниччини, яка продала в рабство власного сина. Де зараз перебуває хлопчик і хто тепер про нього дбатиме, розкажуть наші кореспонденти. І ще нещодавно ця жінка була матір'ю 3 дітей. Торік суд позбавив її батьківських прав на 2 із них. Тоді ж вона вирішила позбутись і найменшого сина. Спочатку віддала його бабусі, згодом надумала взагалі продати. Покупців шукала понад півроку. Коли ж знайшла, обміняла 4-річного Колю на 15 тисяч гривень. І навіть лишила розписку, що до поліції звертатися не буде. Я йому дала розписку, і він мені. Обмінялися розписками? Так. І він 15 тисяч сказав, що забирає. А розписки що ви написали? Я написала, що до міліції не буду звертатися, що я згідна з тим, що
що я закинув її в сумці. Затримали горе-матір співробітники СБУ та поліції, коли та, спекавшись сина, поверталась із грішми додому. Жінку затримали серед білого дня у райцентрі Теофіполь після того, як вона передала дитину і отримала гроші від третьої особи і збиралася повертатися додому. На час слідства жінка перебуватиме у СІЗО. Такий запобіжний захід обрав для неї суд. І водночас визначив суму застави – 350 тисяч гривень. Проте грошей таких горе-матір не знайшла. Дана жінка була неодноразово судима за корисливі злочини. На час винесення судового рішення ніде не працювала, тому суд виніс такий запобіжний захід. Тим часом маленького Колю поліцейські вже привезли до дитячого реабілітаційного центру. Вихователі кажуть, хлопчик комунікабельний і кмітливий, має хороший апетит і залюбки грається. Вона носить утопичів людей таке. Це просить додому їх. У притулку Коля під наглядом лікарів та психолога. Дитина була доставлена працівником поліції в, ну, скажімо так, в досить подавленому стані. Рівень тривожності дуже був високий. Дитина була в грязній одежі, сама, ну, не мита, не купана. Одним словом, все показувало на те, що практично мати ним не займалася. Згадує Миколка тільки свою бабусю, але через похилий вік вона не зможе стати для нього опікункою, кажуть у службі у справах дітей. Тож найімовірніше хлопчика віддадуть у прийомну сім'ю, якщо його матір та батька позбавлять прав. Поки що миколчиного тата оголосили в розшук. Лариса Світловська, Тарас Тарасов, новини телеканал Інтер. У Запоріжжі молодь розважається тим, що трощить орендовані квартири. Акти вандалізму знімає на відео, а потім викладає в інтернет. Останній випадок стався минулого тижня. Особи, які винаймають житло для схожих розваг, добре відомі ріелторам. А ось у поліції шукати вандалів не квапляться. Усі подробиці далі. Це відео в інтернеті знайшла власниця квартири, яка стала жертвою хуліганської витівки молодих людей. Жінка каже, житло на кілька днів зняли двоє гарненьких дівчат. Тож побачити після них розтрощену квартиру ніяк не очікувала. Розбили майже все – санвузол, побутову техніку, меблі та посуд. Збитків на 40 тисяч гривень, каже Ганна. Дверей просто нет, эта дверь была не просто снята, она именно была просто как вот порвана, это я не знаю, сколько силы просто надо. Нічний погром у квартирі перелякав навіть сусідів. Да, очень, знаете, аж батареи дрожали. Люди двічі викликали правоохоронців, ті постукали в двері та поїхали. У самій поліції запевняють, працюють, вже відкрили кримінальне провадження. Производиться досудебне розслідування. Лица, причастные к указанному преступлению, установлены. Сейчас проводятся мероприятия, направленные на поиск указанных лиц. Утім, каже власниця понівеченої оселі, встановити особи, причетних до злочину, нескладно через інтернет і сама знайшла їх у соціальних мережах. Виявляється, підозрювані є учасниками доволі специфічної групи. Просто все рушать в квартирі, знімають це все на телефон, на камеру, і потім викладають своє відео в Фейсбук, ВКонтакт. І набирають лайки. Нещодавно таким чином розгромили квартиру і у Києві. Дівчину, яка винаймала житло, ми спробували знайти за місцем проживання. Вдома нікого не було, проте сусіди таку знають. Как бы принцесса по прозвищу. Не хулиганье, но где-то вот у нас в доме есть такие хлопчики уже великовозрастные. Она с ними общается. Но уже не могу сказать, чего ты с ними общаешься. Они тебе хорошему не научат. А ось що розповіли про підозрювану дівчину у школі, яку вона закінчила торік. Взагалі говорила, що хоче поступати десь в поліцейські, ну, на десь в поліцейські. Якщо зловмисників затримують, їм загрожуватиме до 5 років. Та поки ті на свободі, ріелтори попереджають один одного про існування цієї небезпечної компанії квартирантів. Даніл Снісар, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал Інтер. На Буковині селяни виявили величезне поховання тварин. Тисячі свинячих туш невідомі звалили просто посеред поля. Люди підозрюють, це худоба місцевого підприємця, і найімовірніше, вона хворіла. Однак замість утилізувати туші, фермер вирішив їх просто викинути. Як відреагували селяни, про це в нашому сюжеті. Невідомі вантажівки жителі села Луковиця помітили ще на вихідних, просто посеред поля. Хтось викопав величезний котлован і поспіхом щось там зарив. Селяни дізналися, із місцевої ферми на поле звозять туші мертвих свиней. Взялися могильник розкопувати. Та вони всі там стирчать, диви скільки їх тут.
теж сюди. Прям. У могильнику була щонайменше 1000 свиней, розповідають люди. От даний участок землі вони зробили незаконний скотомогильник. Відповідних документів ніхто не представляв, що це є скотомогильник. Свині тут було, одні говорять, що було 700 штук, другі говорять до 3000. Якщо логічно розсудити, така маса свиней, ну за один день просто так не паде. Туші тварин одразу ж відправили на експертизу, адже в сусідньому селі молодії минулого тижня на одній з ферм вже виявили африканську чуму свиней. Та результати показали, тут вірусу немає. Люди впевнені, документи підробили. Ви мені скажіть, як можна за два дні, за дві сутки з Києва дати відповідь? Такого неможливо. Це просто все брехня, розумієте? Ні, навіть 9 днів, такого не може бути. Це підділений документ для того, щоб просто людей успокоїти. Селяни прийшли пікетувати ферму, вимагають пояснень. До людей виходить охоронець. Чому у нас нема? У нас просто не проводяться ветеринарні санітарні мероприятия внутрішнього характеру. Де ваше керівництво? Одну секундочку. Я не волен знати, де моє керівництво, воно передо мною не отчитується. Поки селяни чекають власника, у сусідньому селі також виходять на пікет. У Маморниці і ще одна ферма цього ж підприємця. І саме сюди привезли відкопані туші свиней. Одна філія винуватить другу. І вони не знають, звідки ці свині. Уже третій день, а туші знаходяться в машинах. Вони вже є збудниками цих інфекцій, самих страшних, які є для нас, для людей. Місцеві розповідають, мовляв, нечистоти з підприємства потрапляють в людські криниці, а від хімічних добрив селяни постійно хворіють. В сільській раді пообіцяли, небажаного фермера будуть виселяти. Заключала договір районна державна адміністрація на той час, 2004 рік, і підприємство. Формуємо рішення, як правильно, з юристами доопрацьовуємо ці терміни, як це зробити. Тим часом справою вже зацікавилися у поліції, відкрили кримінальне провадження за фактом порушення ветеринарних правил. Та місцевих жителів це не заспокоїло. Люди продовжують чергувати біля ферми. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівецька область. Щонайменше 17 людей загинуло у столиці Мозамбіку, Мапуту, внаслідок обвалу на місцевому смітнику. Гора непотребу завишки 15 метрів рухнула на прилеглі житлові будинки. Звалище підтопили сильні зливи, що тривали кілька днів. За словами рятувальників, під уламками може бути ще чимало постраждалих. Місцеві чиновники заявили, що житло поблизу гігантського смітника було зведено незаконно, а мешканців неодноразово просили залишити небезпечний район. Президент Казахстану Нурсултан Назарбаєв затвердив нову національну абетку на основі латиниці. Раніше він уже заявляв, що кирилиця спотворює казахську мову. Писати латиницю у перших класах почнуть у 2022-му. Перейти на неї остаточно планують до 2025-го. У Великій Британії взялися налагоджувати стільниковий зв'язок та інтернет у селах за допомогою храмів. Англіканська церква дозволила мобільним операторам та провайдерам використовувати шпилі цих споруд. Мовляв, храм є мало не у кожному населеному пункті і зазвичай розташований у його центрі, а це дуже зручно для покриття. Наразі лише на 70% території Британії можна зателефонувати або надіслати смс, а інтернет-зв'язок 4G охоплює менше половини країни. Добігає кінця сезон розкішних віденських балів. Цієї зими австрійська столиця встигла прийняти майже 500 000 гостей і непогано на цьому заробити. Як більш ніж сторічна традиція перетворилася на прибутковий бізнес і не втратила свого шарму, розкаже Анна Філь. Якщо вам ні з ким піти на бал, а танцювати кортить, це не проблема. За 150 євро увесь вечір можна вальсувати з красенем, який не полишить вас ні на мить і на ногу точно не наступить. Такий сервіс у Відні уже давно не дивина, особливо взимку, коли триває бальний сезон. Тут давні традиції поєднують із сучасним світом комерції. Розпорядник найбільшого оперного балу стверджує, у дечому такі зміни на краще, адже бал уже не привілей аристократів. Найпрестижніші бали, звичайно, є досить прибутковим бізнесом, але є менш масштабні заходи. Наприклад, бали, які влаштовують школи танців або навіть підприємства. Вони доступні для всіх.
А от щоб потрапити на бал у Віденській опері, доведеться викласти щонайменше 290 євро. Це найдешевший квиток. А ще треба мати вечірнє вбрання, зробити зачіску і, головне, уміти танцювати. Утім, сьогодні від учасників вже не вимагають професійної хореографії, тож більшість на швидкоруч опановує вальс на спеціальних курсах. Але фахівці застерігають, так учасники ризикують звести на нівець увесь шарм балу, адже забувають про головне – особливий етикет та витончені манери. На першому уроці у танцювальній школі ми вчимо, як познайомитися з партнером, як підійти до незнайомої людини, наскільки близько можна стояти, як тримати партнера. Австрійська торговельна палата вже підрахувала. Цьогорічний бальний сезон став найбільш прибутковим. Потанцювати і відчути особливу атмосферу до Відня з'їжджаються тисячі туристів. Загалом цього року гості та самі віденці витратили на бали та приготування до них майже по 300 євро з людини. А бізнесмени та підприємці користуються таким зібранням потенційних покупців і не соромляться піарити свої кампанії, або ж запрошують до танців ділових партнерів. Однак не для всіх бал – це спосіб заробітку. Для нас культура віденського балу унікальна. Приїжджаємо сюди просто танцювати і отримувати насолоду. Танцюємо, допоки не починаємо падати з ніг. Додому йдемо тільки, коли більше зовсім не в змозі танцювати. А знавці балів переконують, якщо традиція танцювальних вечорів пережила розпад імперій і дві світові війни, їй нічого не загрожує. Традиція балів житиме завжди, адже це дійство не що інше, як відкрите зібрання різних людей в одному місці. Тож важливо, щоб усі могли спілкуватися, дізнаватися один про одного щось нове. Цієї зими у Відні вже відбулося 450 балів. І завершується сезон зазвичай із закінченням святкування Масляної та початком Великого посту. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. У грецькому місті Галаксиди влаштували борошняні бої. У такий спосіб відзначають перший день Великого посту. Сотні людей обсипали одне одного кольоровим порошком і борошном. Для цього потрібне спеціальне спорядження – старий одяг, захисні окуляри та головні убори. Дехто одягав навіть шоломи і халати. Відмивають вулиці потім кілька тижнів. Кольоровий фестиваль влаштовують тут уже 300 років. Найвищий дерев'яний хмарочос збираються побудувати в Японії. Звести його планують щонайменше за 20 років. Так, одна з будівельних компаній хоче відзначити своє 350-ліття. 70-поверхова будівля усе ж міститиме сталеві конструкції, але не більше 10% від усіх матеріалів. Запланована висота споруди – 350 метрів. Нині ж найвища дерев'яна будівля розташована в Канаді. Це студентський гуртожиток заввишки 53 метри. Як розвиватимуться події о півдні, розкаже Олексій Фадєєв. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.